Щороку 22 січня ми відзначаємо величне національне свято – День Соборності України. Саме цього дня, 96 років тому, у Києві на Софіївському Майдані сталася визначна подія в історії нашого народу. Урочисте проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні, в День Соборності України, ми знову з великою гордістю урочисто підіймаємо Державний Прапор України як символ єдності, свободи і незалежності, слави і відродження нашої держави. Сьогодні ми підіймаємо Державний Прапор на честь Дня Соборності України. Це велике державне свято, яке уділює у себе віковічне прагнення українського народу до об'єднання. Це символ нашої єдності. І дійсно, майже 100 років тому був оголошений акт Злуки. І він занотував здійснення, уділення віковічної мрії українського народу до об'єднання. Століттями відокремлені частини України були об'єднані. На жаль, як і тоді, так і сьогодні, це об'єднання під загрозою. І як і тоді, так і сьогодні гинуть наші українці. Сьогодні теж сумний день, незважаючи на те, що свято і день державне свято. Але як і ви, так і я знаю і мрію про те, що сумісними зусиллями ми зможемо подолати як і економічну кризу, так і внутрішню, так і зовнішню агресію. І ми будемо, так є і так буде, ми будемо жити на теренах вільної, неподільної, демократичної європейської України. Право підняти державний прапор України надається виконуючому обов'язки Слов'янського міського голови Олегу В'ячеславовичу Зонтову.